представляємо вашій увазі Decanter Grape Drink від Fritas & Dores. Характеристики: висота 31 см, обсяг 1 літр 100 мл. Матеріал – олово та скло. Цей аксесуар не тільки поліпшуватиме смак вина, а й виглядатиме просто чудово на вашому святковому столі. Завдяки цікавому дизайну Decanter точно приверне на себе увагу ваших гостей. Аксесуар ви знайдете в онлайн-магазині «Фама».